Інколи доволі просто зробити подарунок. Цукерки, квіти, неочікуваний сюрприз. На жаль, з чоловіками такий підхід не працює. Роками люди б'ються над вічним питанням – що подарувати батьку, другу, колезі чи керівнику. Хлопці, в свою чергу, дуже скритні і ніколи не розказують, що їм потрібно насправді. А дівчата тільки й думають про те, що чоловіки постійно або миють голову, або змінюють шкарпетки. Але це не так. І настав час зруйнувати цю звичку непотрібних подарунків. Час вирішувати інше питання. Який саме інструмент дарувати чоловікам на будь-яке свято? Кожен, хто любить ремонтувати усе, що ремонтується, зрадіє якісному інструменту для апгрейду своєї оселі. Акумуляторний дриль Шуруповер допоможе миттєво впоратись зі столиком. Кутова шліфмашина з легкістю розправиться з плиткою. А набір викруток з підставкою прийде на поміч в будь-який момент. Іменинник полюбляє обробляти дерево? А вже ж, можна подарувати йому курс по фотошопу. Але краще професійний інструмент для роботи з деревом. Електричний лобзик стане незамінним помічником при столярних роботах. Циркулярна пила дозволить майстру на секунду уявити себе справжнім бруталом. Фрезер. Цей інструмент просто виглядає як космічний корабель, не кажучи вже про його функції обробки деревних матеріалів. А що подарувати завзятому дачнику? Чоловіку, який мріє виростити плантацію плодів і розіслати весь цей урожай усім родичам у Вайбері. Звичайно, новий інструмент для роботи в саду та огороді, щоб не позичати у сусідів. Ланцюгова бензопила ідеально підходить для пиляння. Акумуляторна повітродувка без перешкод впорається з будь-яким завданням. А акумуляторний оприскувач допоможе у боротьбі зі шкідливими комахами. Не знаєте інтересів друга, але знаєте, що в нього є машина? Це ознака того, що єдиний його інтерес – це автомобіль. Тому сміливо даруйте йому інструмент для його улюбленої ластівки. Наприклад, мийка високого тиску. Більше ніяких написів «Помий мене» на брудній машині. Полірувальна машинка. І ластівка вашого друга буде блистіти від щастя. А пускозарядний пристрій відновить заряд батареї у критичні моменти. Бажаєте подарувати людині увесь світ? Ну, якщо він електрик, то для цього буде достатньо декількох інструментів. Перфоратор бочковий, автоматичний знімач ізоляції, набір термозбіжних трубок, а ще силові бокорізи, акумуляторний дриль-шуруповерт. Ой, майстрам, які працюють зі світлом, дуже сподобається. А для тих, хто професійно займається будуванням або ремонтом, буде справжньою образою отримати щось, окрім інструменту Дніпрем. Ось наша підбірка для справжніх майстрів. Перфоратор бочковий підкреслить вашу майстерність. Мережевий дриль-шуруповерт. Ніби продовження руки у справжнього профі. Акумуляторна шліфмашина, якщо ваше призначення – це різати все, що заманеться. Тепер ви точно знаєте, який саме подарунок найкраще підійде для чоловіків. А якщо щось вже припало до душі, то посилання на усі інструменти ми залишимо в описі під цим відео. На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Дніпро.М.